пробратися через цю площадку на другий. Це або прокопувати, або забивати таку трубку. Можете догадатися, ця штука. А от що в ній всередині, робить її важкою для того, щоб можна було нею катати по землі. Я зараз вам цей секрет відкрию. А ну, дивіться сюди. Алло, Вась, виходи. Ні, ще не виходить. Ну і дает. Секрет вже можу відгадати. Ще нема. Оце то да. Щас. Ну, в принципі, вже догадалося. Тут всього-навсього водичка, яка робить цю штукенцію важкою. А цю штуку ми взяли в оренду, до речі, на цілий день. Для того, щоб от землю тут по... Тобто по... Так би мовити, по... Ну, по, я понял, що тут об'ясняти. Що воно далі не йде. Мабуть, треба. Що це, бочка пісня? Виявляється, що саме так. Отакі додаво у мариці. Отакі рулони трави. Він привезли з магазину. Їх розложили на землю. І гарненько складає. Отак воно має виглядати. Так само і тут. Спочатку правильного. Спочатку під це, а потім вже розтягнули. Да. А, тут стоп. І ще така фішка, дивись, коли ти бачиш, що тут ямка, горба, тут яма. Раз осколок, секунду, значить, на. Оці поливачі, або спринкли, як їх тут називають. Можете сюди, пішли там. Думаю, що ще. Стука, давай. Тут? В смысле? Видався газончик, над яким ми працювали сьогодні, поклавши тут травичку. В ньому є такі плавальники або спринкли, як їх називають тут. А це кора. Кора в себе вбирає вологу і живе дерево. Так само кора під хатою орошується водою. Так само кора тут. Так само травичка з цього боку. Тут ще видно сліди, де вона стикається, але це не страшно, тому що вона зростеться буквально. Тут комунікації. А тут, ось ви бачите, вона зараз якось поливається, зрошується. Ну, такі то справи. Сьогодні 19 травня 2015 року.
Ось цей знак означає, що йдуть роботи на дорозі. Ось там далі. Ось такий з газончиком. Все вдома. Це не просто українець.